Увага! Тотальний розпродаж від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл зі знижкою. Ваше ідеальне рішення на холодну пору року за неймовірно вигідною ціною. Усього від 699 гривень. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір і пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари – собі та своєму чоловікові. Адже вони такі зручні та теплі. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Екохутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки «Аляска Стайл» можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки «Аляска Стайл» зі знижкою. Усього від 699 гривень. Телефонуйте.